Шановні друзі, брати та сестри мої, громадяни України, шановні земляки, щиро вітаю вас з наступним Новим роком. Бажаю вам щастя в сім'ї, достатку в хаті і миру, щоб не було війни, щоб Росія не лізла і не диктувала вам, як вам жити, щоб Росія теж стала демократичною страною і просто добрим сусідом, не братом, а сусідом. Я хочу завітати вас піснею, яку я написав на вірші мого земляка із міста Новомосковська Дніпропетровської області. Це дуже талановита людина Михайло Васюк. Він подарував мені оцю книжку з надписом «Почесному громадянину города Новомосковська». От так. Якось так трапилось, що вона в мене лежала серед книжок довго, і я її не бачив. І тут от надбав перед новим 16-тим роком і пробачте за мій український, мало практики. І я написав пісню, яку хочу подарувати вам і поздоровити з Новим роком. Шановні друзі, щастя вам!